Шановні друзі, доброго дня. Триває 39-та доба активної фази російсько-української війни. Сьогодні буде спеціальне звернення, яке я цілком спрямовував на те, щоб світ звернув увагу на ті численні воєнні злочини, злочини проти людства, які були скоєні російськими військами в Бучі, Ірпіні та Гостомелі. Ці міста, які звільнені, являють собою картинку із фільму жахів постапокаліптичного. І серед вже знайдених жертв цих воєнних злочинів російських військ – це зґвалтовані жінки, яких намагалися спалити, вбиті представники місцевого самоуправління, вбиті діти, вбиті літні люди, вбиті чоловіки. У багатьох з них зав'язані руки, сліди катувань. І вбиті вони пострілами в затилок. Про такі речі, як пограбування або намагання там забрати золото, коштовні речі, коври, стиральні машини і так далі, ми годі вже говорити. Це безумовно все буде враховано і прокуратурою України, і правоохоронними органами, і міжнародними кримінальними судами. Але перше я хочу присвятити паузу мовчання на шану цих людей. Що загинули за Україну. Закликаю нас пам'ятати про це все. І хочу вас завірити, що жодний злочин не залишиться безкарним. Інших новин на сьогодні не буде. Світ має жахнутися того, що відбулося в Бучі, Ірпіні і Гостомелі. І, на жаль, я думаю, що в інших містах України картинка не краща. Але Збройні сили України, інші сили оборони, спеціальна служба України зроблять все, щоб знайти і покарати злочинців. Дякую за увагу.